Пацаны, сегодня снимаю видео про Ижи Питер 5. Это была переходная модель. Такий він. Тут ставлю фотку, який він повинен бути. Оранжевий. Можу розказати коротку історію про цей мотоцикл. Мотоцикл 1987 року. 27 років він вже в нас. Це в одних руках. Був він оранжевого кольору. Його перекрасили років 4 назад. Такий мотоцикл. А сьогодні буду знімати мотора, робити повністю. Міняти, що там поломане в ньому. Пробував я його заводити осінню. Єлі завели на одному циліндрі, другий не хоче робити. Не тягне бензин. Та лайки, підписку. Далі буде продовження, яке я його роблю. Мотора, всього там. А зараз я буду знімати мотора, мити його. Далі вже в наступному відео покажу, що з ним, яка поршньова. Який мотоцикл. Вже розібрані, зняли мотор. Зараз буду його мити. Позакриваю всі діри. Все, мотор трохи помитий. Буду заносити, розбирати його. Далі будуть відео, що з цим мотором. Які поломки, які причини, що він не робив. На цьому сьогодні все. Всім пока.